8 апаратів штучної вентиляції легень передали сьогодні лікарням обласного центру. Медичне обладнання надали українські та італійські доброчинники, розповіла керівниця благодійного фонду «Хрещатик Сіті» Інна Бандура. Загальна вартість апаратів – 11 мільйонів гривень. Загалом ШВЛ отримали 5 черкаських лікувальних закладів. Це надзвичайно важливо для відділення інтенсивної терапії, в якому завжди є пацієнти, ті, які потребують саме підтримки. Це допомога закладам у вигляді заощаджень наших коштів. Ці апарати, вони будуть рятувати не одне життя, працювати. Тому що, як ви знаєте, що третя лікарня – це лікарня швидкої медичної допомоги. Туди привозять дуже часто в критичних станах, і ми маємо велику потребу таких апаратів. Апаратура, вона має властивість виховувати зладу, тому чим більше у нас апаратів ШВЛ, тим краще нам працювати. Це завдяки співпраці з нашими італійськими партнерами – благодійний фонд «Мальве Україна» та асоціація «Мальве Ді Україна Верона Італія». Ми співпрацювали з нашим міським департаментом охорони здоров'я, виявили реальну потребу, сформували заявки і згідно цих заявок отримали ці ШВЛи. Ну, ця допомога дуже важлива, дуже багатовартісна, бо ну, понад 11,5 мільйонів вартість даного обладнання, воно є дуже, як мені лікарі сказали, якісне, і воно підібране ну, точково за потреби. Наприклад, окрема модель для пологового, інша там для дитячої, тобто за потреби саме конкретних лікувальних закладів. Також те, що ми відправляємо сьогодні, це перша партія, а друга партія буде відправлена нами до Херсонщини на наступному тижні.